Здоровенькі були. Сьогодні у нас на каналі огляд помпи течії Саласія 6 від Гран Марін. Помпа розрахована на невеликі акваріуми. Звичайна така картонна коробочка. В родині помп є 3 представника. Тобто 6, 10 і 20. Цифра в серії вказує на flow rate, тобто потік 6 тонн, 10 тонн і 20 тонн на годину. Також вказано довжину акваріуму, для якого ці помпи предназначені. Тобто сама маленька до 60, до 80 і до 1,20 м. Потужність мінімальна і максимальна, тобто у нас є регулювання потужності, і наша конкретна помпа може працювати від 3 до 9 Вт, тобто при регулюванні потоку. Товщина скла, на якому можуть триматися ці помпи, тобто 12, 15 і 20 мм відповідно. Є блок керування, з ним ми розберемося трохи пізніше. Помпа вироблена для України, тобто це не продукт Гран Марін, а він вироблений для Гран Марін. Ну що ж, подивимося, що у нас всередині. Всередині у нас інструкція по експлуатації англійською, російською і українською. Така цікава кольорова. Це звичайні два аркуші, але вони так передають нам всю інформацію про помп. Що у нас в інструкції є? Особливості цих помп, характеристики, налаштування, монтаж, обслуговування, застереження щодо використання і гарантія. Це, що я вже сказав про особливості, тобто помпа має декілька режимів. Постійний потік, хвиля, трансфер харчування і годування. 4 рівні вихідної потужності, 8 рівнів частоти, 5 часових слотів, тобто можна підлаштовувати на різний час різні хвилі. Постійний струм 24 вольта, надзвичайно низький рівень шуму, керамічний вал та ротор з вуглеволокна, зносостійкий з тривалим терміном служби. Подивимося. Прісна та морська вода, зрозуміло. Це вже ми роздивилися. Повністю розписано, які кнопки працюють. Це ми розберемося трохи пізніше. І режими, які можна налаштувати. Тобто, можна це проговорити в голос. Трохи пізніше. Давайте роздивимося саму помпу. Це наш блок керування. Такий файненький на вигляд. Тут у нас м'який, приємний на дотик пластик. Є якась вентиляція всередині і кнопки керування наші. Підключення трьохпінове до помпи і підключення звичайне на блок живлення. Трьохпінове у нас захищене, тобто можна використовувати в тумбі. Не боїться воно вологи. І тут у нас так само зроблена така еластична манжета, щоб теж не потрапляла вода. Це у нас варіанти кріплення. Ось, якесь воно таке заклеїли. Тобто все, що нам виробник вважав за потрібне покласти для кріплення. Присоски з такими ріжками, це для кріплення шнура. Один шматочок двостороннього скотчу, один шматочок липучки. Тобто це зручно, якщо ви знімаєте, будете знімати, чіпляти постійно. Отакі от кріплення чудові, вони мені дуже подобаються, але я відразу їх прикручую. Тобто, хоча в них є
двосторонній скотч. Тобто це для розподілення шнурів в тумбі. Дуже зручна штука. Використовується таким чином. Тобто вставили, проложили шнур. І затягнули, як вам потрібно. Тобто зручна штука для тих, хто любить, щоб у них в тумбі був порядок. Стяжечок і 4 резинові ніжки. Зараз розберемося, на що вони нам треба. Блок живлення. 1 ампер, 12 вольт. Шнур від блока живлення до штекера. 1,40 м. Як я вже сказав, тут у нас приєднання реалізовано з такою м'якою манжетою, тобто, щоб у нас була захищена частина, там де підключення живлення до блоку керування. Магніт і сама помпа. Помпа манюсінька, що я й хотів, тому що акваріум 60 см довжину і хотілося, щоб помпа займала максимально мало місця. Шнур від помпи до штекера майже 2 метри, тобто 1,85 м у нас довжина шнура. Шнур м'який і товстіший, ніж на блоці живлення, тобто він, ну, так, на помацки не повинен швидко дубіти. Тут у нас залито якимось герметиком. Захисна решітка знімається поворотом від от такі у неї вушка. І, тобто виставили, провернули і захисна решітка тримається. Провернули, зняли. Такий малесенький у нас ротор з зафіксованою в ньому вістю. Вість 4 мм, довжина осі 19 мм. Магніт розташований от в цій частині. Тобто от наш двигун, катушка, і магніт у нас назовні. Тут у нас керамічна втулка, яка буде тертися об цю частину двигуна, і це буде давати зносостійкість. Тобто так от у нас вільно він крутиться. У помпи є вільний хід. Тобто тримає її магнітне поле. Ротор сам стає на місце. Отакі от 4 ніжки, які будуть зменшувати нам вібрацію. Для того, щоб почати використання, нам треба от таким чином вставити все. Ніжки в нас готові. Вони повинні нам гасити вібрацію. О, щоб ніжки тримались добре, треба притиснути, і вони, маючи форму такої защіпочки, сідають і тримаються в корпусі. Це прокладочка нам, щоб трималося до скла. Діаметр помпи 45 мм самої помпи. Діаметр магніта вже з резинкою 47. Від скла до края помпи у нас відстань 42 мм. Тобто помпа манюня менших я ще не бачив. Скажімо так, не тримав в руках менших. Бачити то бачив, але в руках не тримав. Тут під'єднання вже, як я сказав, трьохпінове. Тобто ми з'єднали, вирівняли кільце
захисне, резове і замухтували. Так само у нас підключення тут захищене. І у нас помпа готова до роботи. Закріплений до скла у нас відповідає доволі якісний магніт. Що буває в деяких, особливо там у нас в китайських помпах чи ще щось, у нас потрапляє вода потрошку. Тобто зараз покажу магніт з однієї з китайських помп, але спочатку розкажу про це. Тобто у нас корпус, ця частина знаходиться в воді і залито смолою так, що немає ніяких пустот чи ще чогось, тобто магніт повністю схований. Зустрічний магніт взагалі реалізований як така таблетка, тобто це пластиковий корпус. Він заклеєний, він у нас в воді не знаходиться. Для зм'якшення у нас отакі ковпачки. Тобто глибший у нас для зовнішнього магніту і той, що менше трошки для внутрішнього. Що я мав на увазі під китайськими магнітами, що псуються. Отак виглядає магніт, в який потрапила вода. Тобто в морі це дуже критично, тому що ми слідкуємо за всіма параметрами, але зненацька щось не так з нашими коральчиками і починаємо шукати, у нас отака біда. Тобто сіль реагує з магнітом, йдуть процеси окислення, і що виділяється воду, при цьому ми не можемо сказати. Така біда виникла у мене вперше, але я так розумію, що це просто за рахунок того, що не дуже якісно була приклеєна кришка, яка закривала магніт всередині корпусу. І так, у нас два магніти, цей у нас назовні, цей всередині. Доволі міцно тримаються, у мене встановлений на 6-мм склі. Цього достатньо для роботи безшумної і якісної. Тобто встановлюємо наші ніжки. Притискаємо їх, щоб вони закріпилися. І таким чином встановлюємо на склі. Це у нас 4-мм скло, але для наглядності цього вистачить. Тобто отаким чином у нас кріпиться помпа. Щодо інструкцій і налаштувань. У нас є блок керування, в якому є 4 кнопки і індикатор. Тобто індикатор потужності і він же індикатор режимів. Коли ми налаштовуємо, ми бачимо інформацію про режим. І 4 кнопки. Тобто кнопка програмування, кнопка налаштувань, тобто внесення змін налаштування. Плюсиком ми регулюємо потужність в режимах, в яких ми це можемо робити. І час також в режимах, які ми можемо робити. І кнопка годування. Чому я кажу в режимах, які ми можемо робити? Тому що у цієї помпи немає повністю вільного налаштування, як в багатьох помпах на ринку. Тут налаштування у нас предустановлені, але ми можемо міняти в рамках передустановлених режимів, міняти частоту і потужність. А також можемо міняти рамки. Тобто у нас передустановлений режим має сутінки, світанок, день, захід і ніч. І часові проміжки. Тобто ці часові проміжки ми можемо міняти. Ми можемо міняти потужність в рамках режиму, який предустановлено. Ми можемо міняти режими, тобто класичні хвилі, трансфер, живлення. Є постійний потік, тобто це ротор весь час обертається і створює направлену хвилю, тобто направлений потік. Так? І випадковий режим – це так званий режим лагуни, тобто помпа може зупинятися, працювати швидше, повільніше, створюючи імітацію хвилі біля берега. Або в якомусь замкнутому просторі, як там,
стіна рифу. Тобто при налаштуванні ми можемо гратися в рамках того, що вже встановлено в помпі. Із важливих зауважень, що нам вказує виробник, це перше, що в режимі постійного потоку можна налаштовувати тільки потужність, а частоту хвилю не можна налаштовувати, тому що вона завжди встановлена на відмітці 8. У випадковому режимі контролер буде самостійно налаштовувати потужність і частоту, значення завжди будуть 0. І коли помпа працює в зворотньому напрямку, треба очистити кільчатку і повністю перезапустити контролер. Може бути таке, що забруднення на лопастях кільчатки таке, що помпа працює не від себе, а в себе починає качати. Тобто для цього треба розібрати помпу, почистити її і перезапустити контролер, тобто виключити його з розетки. Так, в інструкції у нас є пункт про монтаж, про обслуговування, тобто що потрібно регулярно чистити помпу, про те, що не треба помпу включати без води, тобто включити, щоб перевірити, працює вона чи не працює, на секундочку можна, але працювати без води не бажано, тому що вона перегріється, просто заплавить вісь. Гарантія 3 роки, якщо ви не намагалися її ремонтувати, вона у нас власне працювала назовні. І таке інше, це стандартні гарантійні вимоги. Що я можу сказати ще про цю помпу? Ця помпа відпрацювала вже рік у мене в акваріумі 80 літрів, довжиною 60 см. Задоволений, тому що помпи взагалі не чути. Вона займає дуже мало місця. Чистив я її за цей період двічі. Чистив самим розповсюдженим способом, тобто лимонна кислота, вода, замочили, дістали, щіточкою почистили. Отак от вона виглядає після року використання, може трохи ближче. Вон трошки видно водорості, тут не вичистив, але це теж можна зняти. А так от помпа виглядає як новенька. В кінці відео буде, як помпа виглядає в акваріумі. Акваріум у мене такий тестовий, я на ньому все перевіряю, тому особливої краси там немає, але все обладнання, яке використовується, яке ви бачите в роликах, яке стосується моря, перевіряється на тому акваріумі, якщо є змога, тому що акваріум без сампу і пінники я там не перевірю, для цього є інші акваріуми. На цьому все. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі.